Наніс ножові поранення, відібрав особисті речі та закривавлену залишив помирати вдома. Трагічний випадок трапився 26 липня в Мукачеві в одному із будинків центральної частини міста. Дівчину з численними ножовими порізами всього тіла, одне з яких, проникаючи в живіт, доставили до лікарні. Ми побачились вечором, я пішов до неї і я її взяв, ножом пару разів штопорнув. Ногу, там, живот, я точно не пам'ятаю куди. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. 27-річна дівчина розповіла, що тілесні ушкодження напередодні ввечері їй наніс знайомий. Виявилося, що хлопець, закоханий в дівчину, не отримав у відповідь взаємності та сильно розлютився. Схопивши ножа, він почав наносити численні удари. Після цього зловмисник ще деякий час провів у помешканні дівчини. Потім забрав її мобільний телефон, зачинив у квартирі та втік. До вас був конфлікт між собою? Перед тим ні. У нас все було добре. Ну і потім я її штовхнув, я її, ну, вона якби в душ, поміг її діти водою холодною, бо вона прийшла до себе, бо їй ставало погано. І потім я пішов геть, я її закрив і пішов геть. Поранена дівчина майже півдоби не змогла вибратися з помешкання та звернутися по допомогу медиків. Згодом їй все ж таки вдалося повідомити друзів, які викликали швидку допомогу. Зібравши всю необхідну інформацію, співробітники кримінальної поліції та слідчі поліції Мукачева оперативно вийшли на слід зловмисника. З'ясувалося, що 30-річний фігурант встиг перетнути межі області і намагається втекти. Я спочатку поїхав у Львів, а там далі я планував десь в Одесу, в Ніколаїв, десь туди, в ті міста. Закарпатські поліцейські одразу сконтактували з колегами зі Львівщини та передали орієнтування. В результаті злагодженої роботи підозрюваного вдалося швидко затримати. Поліцейські схопили чоловіка на автовокзалі Львова, коли той саме намагався сісти на автобус до Одеси. Працівники поліції вже транспортували затриманого на Закарпаття і зараз він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. За цим фактом слідчі поліції відкрили кримінальні провадження за статтею 121, 135 та 185. Тобто йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, залишення в небезпеці. Наразі дівчину прооперували, вона перебуває в реанімаційному відділенні. За скоєне зловмисник може провести до 8 років за ґратами.